Українці вважають однією із найспівочіших націй. Однак жоден відбір на пісенний конкурс Євробачення не обходиться без гучних скандалів. Цей рік не став винятком. Переможницею обрали співачку, занесену в базу миротворець. Ні року без скандалу. В Україні гучно обирали артиста, який представить нашу державу на Євробаченні в італійському Турині. Я завжди, коли прилітаю на сам конкурс Євробачення, мені починають ці колеги розповідати, що Україна опять там то сказала, там то. Хоча на самому конкурсі скандалів від України ніколи не було і не буде. Цього року глядачам показували фінальний концерт із 8 учасників, заздалегідь відібраними організаторами. Окрім журі ж, є і музичні продюсери, які віддивляються весь матеріал. І вже на етапі відбору між учасниками та суспільним мовником виникали конфлікти. Немає продюсера, немає великих грошей, щоб дати хабар, немає місця у відборі. Це типова Україна. Про це співачка написала у своєму Фейсбуці. Після оприлюднення інформації у ЗМІ Ерія повідомила нашим журналістам, що пост із звинуваченнями у її акаунті створила не вона, а її помічник. До концерту розгорілись суперечки між фіналістами національного відбору гуртом «Калуш» і вже офіційною представницею України на Євробаченні 2022 співачкою Аліною Пашу. Аліна у своєму інстаграмі звинуватила «Калуш» у плагіаті своїх пісень. Хтось називає себе митцем, артистом, хоче представляти своєю музикою Україну на Євробаченні. Насправді просто впереддень так нагло користується. Знаєте, ніби кінь пасеться на чужій галявині. Лідер «Калуш» Олег Псюк в інстаграмі відповів, що виконана ним пісня – щедрівка. І, можливо, якісь інструменти з чимось у цьому світі повторюються. Не затихли пристрасті і на самому концерті. Під час оголошення результатів глядацького голосування «Калуш Оркестра», які вийшли у фінал з Аліною Паш, запідозрили фальсифікацію результатів під час оголошення їх ведучим. Інформація повинна бути отримана оперативно, в течение 5 хвилин. Ця інформація повинна бути вже доступна на сервері, і її можна увидіти. Ніяких бумажок, це треба брати принтер, печатати цю бумажку. Ребята, дитячий сад. Не отримавши задовільної відповіді від суспільного мовника, колектив заявив – піде до суду. Чому-то організатори це не коментують однозначно, вони коментують збивчиво і совершенно з різними якими-то непонятними мені поки фактами. Виникають питання і до творчого шляху Аліни Паш. Вона сама заявляла в інтерв'ю про свої виступи у країні-агресорі та окупованому Криму після 2014 року, що прямо суперечить правилам нацвідбору. Дитино, то ж москальський прапор. Я і свого навчаюсь, і чужого не цураюсь. В ситуацію з Марув тут Марув сама вирішила не їхати. Тут не був момент, де канал сказав, що ні, все, типу. Ми вас не пускаємо. Там йшли перемовини, вони вирішували, як робити, вони змінювали правила. Суспільне порушень у діях Аліни Паш не виявило. Навіть після заяви Держприкордонслужби про неодноразовий перетин кордону артисткою.